Тримайся, слухай мене, не відключайся тільки. Луганщина, передова під окупованою Криміною. Військові парамедики 67-ї бригади евакуюють поранених. Все буде добре, ми тебе щас вивеземо. На цих кадрах працює бойовий медик Хімера та її екіпаж. У прямому сенсі вони виривають побратимів з рук смерті. Більше цінніш в житті людей – це ж людське життя. 8, 9, 10. Ні, давай. Хто врятував одне людське життя, той врятував цілий світ. З тої сторони гине всяка шваль і погань, а з нашої сторони гинуть найкращі. І тому за кожне життя хочеться боротися до останнього. Фронтова евакуація діє багатоетапна і важка навіть без обстрілів. Але без обстрілів не буває. А легка броня евакуаційного броньовика Металиги по військовому від ворожої артилерії не захистить. З позицій хлопці несуть 2-3 кілометри на ношах. Далі з тої точки на БРМці до нас. Що? Руку, да, можна покласти, ховай. Ми вже пересаджуємо Металигу. Металига під'їжджає вже десь ближче до асфальту. І вже від асфальту, от на такому реанімобілі, їх везуть в стабілізаційний пункт. Тобто це багато етапів евакуації. Тобто тому час дуже затягується. Від цього залежить. Від дороги, від обстрілів, від бою. Від цього залежить. Ну, на ношах 3 кілометри попробуйте пронести. Ну скільки це часу займає? В болоті, в грязі по коліна. Ну це не може бути 3 хвилини. На жаль, бувають моменти, коли поранених, попри всі можливі зусилля, сильно не врятувати. Адреналін треба ввести. Там мене є набрано. Да. Покачай, поки що я адреналін візьму. Глибше. Окреме жахіття фронтові дороги зараз. Часто медики, коли є час, допомагають своєю Металигою іншим військовим. Так ми рятуємо людей, витягуємо з говна. Адже один за всіх – це справжнє фронтове кредо. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.